Це наслідки обстрілу Бахмута, вибиті вікна, пошкоджені будинки. Служба намагається відновити лінію тролейбусну. Там ми бачимо уламки снарядів. Ось так виглядає. Побиті вікна. Стороні також вибиті вікна, рами взагалі відсутні. 12 десь. Часов 12 було. А ви в цьому домі живете, да? Такое ощущение, как будто как резина витухла в этот момент. Все зашевелилось. Ну, зараз в місті знаходимось. Побиті машини. Дуже суттєво пошкоджено. Ось бачимо, як горів будинок. Зараз люди знаходяться, намагаються усунути наслідки. Ось ми бачимо, куди потрапив снаряд. І ось наслідки. Це один із прильотів. Їх було багато. Окна, слава Богу, цілі. Ну, надо мною простеє стекло, отак. Вона куди-то уїхала, ні, тут все вилетіло нахрен. Ну, скажи... Вот это осколок, да? Да. Это там подобрали рядом. Лора, я пошла. Давай, так. Так уж наслідки обстрілу чергового жилого будинка. Ось так виглядає зараз. Наразі поліцейські знаходяться на місцях обстрілів та документують наслідки ворожої агресії.